Голубці по-домашньому. Цибулю і моркву почистити, помити. Цибулю порізати, а моркву натерти. Покласти тушити, на олії посоливши. Покласти воду на вогонь, щоб закипіла. Тим часом підготуємо капусту. У капустині вирізати серцевину. Вирізки качана не викидайте. Їх ми використаємо для застелювання дна каструлі під голубці. Викласти капустину у кипіток на 1-2 хвилини, обертаючи. Відділяємо капустяні листки. Листки, які зм'якли, забираємо з води, а які ще жорсткі, то проварюємо хвилинку і теж викладаємо на тарілку. Так підготувати ще капустяні листки в залежності від кількості начинки. У провареному капустяному листі обрізати шов. Готуємо начинку. Взяти рис і пшоно у пропорції 2 до 1. Рис я люблю круглий. Проварити 1-2 хвилини, відсідити. Додати сіль, перець, зелень і тушену цибулю з морквою. Додати м'ясний фарш. Усе перемішати. Начинка має бути достатньо посолена, навіть пересолена злегка. Формуємо голубці. Беремо капустяний листок, обрізаним швом догори, кладемо на нього начинку, закручуємо і викладаємо у каструлю. Голубці накрити капустяними листками, покласти на них зверху тарілку, залити кип'ятком на 3/4, накрити кришкою і варити 30-40 хвилин. Виключити і дати настоятись у гарячому стані. Дякую, що завітали на мій канал. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі!